Нещодавно у Полтаві відбулася автограф-сесія з учасницею вокального проєкту «Голос Діти». Вероніка Коваленко змагалася за перемогу в команді «Монатіка». Вона – музичний гість українського туру серіалу «Школа». Її кавер на пісню «Тають льод» зібрав 15 мільйонів переглядів на каналі YouTube. Наполеглива Вероніка прийшла на «Голос Діти» вчетверте. Вона сприймала поразки як стимул рухатися далі, розвивалася і тепер пише собі пісні. Усе задля великої мрії – стати відомою артисткою. На зустрічі юна співачка виконала свої авторські та популярні треки, поспілкувалася із прихильниками, роздала автографи та зробила багато селфі. Я як запрошений музичний гість. Саме там були переговори, ось тому я тут сьогодні в Полтаві.